А зараз на сцену вийде Тарас Шевченко. Так вам не почулося. Адже саме так звуть засновника гурту, який став справжнім проривом цього року. Go-A уже в травні представлятиме Україну на міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення» в Нідерландах. А ми маємо ще раз змогу пересвідчитися, що український фольк може звучати сучасно. Зустрічайте гурт Go-A!